Поздравления! Данс вам желим представить нашу коллекцию ножей, которую мама в продае в каталогу Faberlic. Я зимам 3 различных и сюда вам покажем і саме тоді бом видела, како їх управляємо в кухні. Всяк нож прийде в такшній шкатлиці, ліпо запакіран. Тако. Има етуї за защиту, а потім има лісений ручай і є нараєн із нержавіючого єкла. Так, я зимам 3 ножа. Та майхен упораблюємо зачищення зеленяви. Потім имам такший нож міні-сантоку. Та нож упораблюємо зарізання саддя і за сіклення зеленяви. Третій нож имам універсальний. Універсальний легко упораблюємо за різання круха, салами, садді, зеленяви. І сюди перевіримо, како нож ділує. Другаче зело приємно ручай має, тако прав за руку, і приємно держати в руки. Так, гремо на зеленяву. Так, і мама парадижник, і мы проверили, как реже. По-моему, отлично. Потім маємо кромпір. Тут отлично чисте. Так. Гримо на другий нож. Так, і упораблюємо туди зарізання саддя. Мама яблуко. Легко. Он поглядите, какой пореже. Ага, ще й мама помаранче. Тут легко наріжемо. Так що танка. Зело приємно в упорабі. Так. Гримо на універсальний нож. Так, і... Ага. Ще легко поскусимо. Та нож засіклення зеленява. Тоді. Супер. Отлично. Так, то будемо далі сторон. Так. Сюди беремо на універсальний нож. Так, тільки маємо масло. Не, масло вам на концу, кермасне. Поскусимо круг. Супер. Поглядите, яка ж не тонка, на танко реже. Другаче такшен круг, который тяжко с ножем нарежешь ліпо. Отлично. Потім ми маємо саламу. Тут будемо видали. Йо, супер, кот по маслу. Тут супер це. Так, і мама сир.
Супер. Так, і сюди ж масло. Легко нарядимо, як же сендвіч. Отличні ножи, припоручам. Я не буду лачен, легко прийдете на обіск сендвічі з приправленням.